і поставлені. Тут Володимир Фасенко в нашій студії. Я так бачу, що у вас є бажання. У мене інша версія з цього приводу. Я відразу скажу, чому було звернення до Лукашенка. Це був найбільш простий, найбільш безпечний варіант. Тому що операція, ну я нагадаю, от для тих, хто не знає або забув, в чому там нюанси. Судячи по інформаційних витоках, повідомленнях, планувалося під час, ну скажімо так, там планувалося, що вагнерівців нібито законтрактували, вони нібито там кудись там, я не знаю, там в Лівію чи Венесуелу мали вилітати. І потім якийсь інцидент на літаку, і літак мали посадити в Києві і вагнерівців заарештувати. Дуже красиво, бандіана. Але, якщо примусова посадка, то це як мінімум дипломатичний інцидент. Вони відомі, декілька таких прикладів були. Я з Віталієм згоден, що да, в випадку з Лукашенком, ну це відразу да, конфліктна ситуація. Були менш конфліктні ситуації, але теж проблемні в інших країнах. Якщо б це відбулося, наприклад, не в Києві, не в Україні, а в Австрії, в Лондоні, там в Мадриді, наслідків було б менше. По нас наслідки були б. Як мінімум, були б негативні наслідки з Росією, там, з деякими іншими країнами, можливо. І хто знав взагалі, ну, одна річ Протасєвич, один Протасєвич з подругою. А тут 30 вагнерівців в літаку, люди, які знають, як воювати. І тут літак намагаються посадити. Це апріорі конфліктна ситуація, невідомо, чим вона б закінчилась взагалі. Чи не відбулося, наприклад, захоплення літака і так далі. Це дуже, я б сказав, ризикована була спецоперація. І я ще тоді, коли от в серпні минулого року був цей скандал, я писав, скоріше за все, у Зеленського не захотіли брати відповідальність за цю авантюристичну операцію, яка невідомо до чого могла привести. А звернутися до Лукашенка, тим більше там же ж їх не випустили, їх затримав Лукашенка. І от тут був дзвінок до Лукашенка, ви їх затримали. Давайте видавайте нам. Це такий найбільш простий, найбільш небезпечний варіант. Так, питання в тому, хто готував цю операцію? Українська сторона чи це була авантюра? Дивіться, щодо авантюри. Угу. Оце найбільша сенсація в заяві президента. Да, він дійсно підтвердив, угу, що да, до цього причетні інші спецслужби. Так от, в чому нюанс? Розумієте, розвідники завжди грають шпигунські ігри. От спецоперації такі красиві, це клас. Скоріше за все, спецоперація готувалася заздалегідь, там брали участь, там ми не знаємо хто, які самі спецслужби, там британські, чи там хтось каже про турецькі, да, я тут маю сумніви, от британці можливо, да, і наші теж, але наші з часів Порошенка. І от тут це важливий момент, от тут, я думаю, це відіграло вирішальну роль, недовіра до людей Порошенка, і відповідно ми не готували цю спецоперацію. А да, ви її зараз хочете провести? Да, я ще один аргумент скажу, чому Зеленський був проти тоді. Ну, це моя версія. Він був проти тому, що тоді це могло зірвати перемир'я. Тільки почалося перемир'я на Донбасі, і для нього краще було зберігати це перемир'я, ніж ризикувати і йти на невідомо, чим закінчиться оця операція. Пане Віталію, ми тут випустили...